Це вже друга виставка в рамках проєкту «Диптих Арт». Організатори розповідають, після минулої виставки, де змагались чорно-біле та кольорове в мистецтві, над новою темою роздумували недовго. Решили удивить, как всегда, тематикой, чтобы это не было банально. Перед 8 марта мы решили немножко создать интригу и узнать, кто же у нас более, я не скажу, талантливый, чья тематика картин более интересна зрителю сегодня. Мужчины со своими прекрасными портретами, пейзажами или женщины с прекрасными натюрмортами. На виставці представлено 120 робіт 28 художників з усієї області. Зал умовно поділили на частини. Чоловіча завішана здебільшого жіночими портретами. Але, за словами митців, вони не тільки зображують прекрасну половину людства. Жінки їх надихають. Як, наприклад, художника зі Снігурівки Юрія Літвінова. Для жінки рисував, від душі повністю. Вона мене попросила, а я вже кажу, ти тільки головне не напрягай, а потихоньку, ну і в общем нарисував. Тут теж для неї водопади. Жінки ж вирішили звичайними техніками живопису себе не обмежувати. Та й писати, виявляється, можна не лише пензлями. Лариса Кришталь показала майстер-клас малювання праскою, а точніше розігрітим кольоровим воском. Техніка давня – енкаустика. Это случайное занятие, как бы подарили на день рождения в очередной раз утюг, и я решила его не по прямому назначению попробовать. И вот что у меня получилось. Легкое, да, потому что здесь не обязательно надо выводить тончайшие линии. Здесь общая площадь, как бы задал фигуру, и все, чтобы люди как бы догадывались, что вот это свечечка. На думку мистецтвознавців, і чоловіки з портретами та пейзажами, і жінки з квітковими натюрмортами якраз на часі. Проєкт, який якраз в точку попадає сьогодні, тому що, мабуть, от ворвалась весна з цією виставкою к нам, і вже все буде тепло, хорошо. Дійсно, ти хочеш побачити душу жінок і душу чоловіків. І здивувало те, що чоловіки сьогодні дуже демонстрували свою любов до жінок. Вони показували портрети жінок. Хто переміг, чоловіки чи жінки, визначило голосування. Кращими стали сьогодні за два дні до 8 березня чоловіки. На думку і організаторів, і учасників виставки, протистояння умовне. У проєкті «Диптих арт» виграв в першу чергу глядач. Олена Міщенко, Андрій Заворотній, телевізійні новини Миколаївщини.